Жорстоке вбивство з тяжким побиттям та нанесенням численних ран сокирою сталося в Козельці. У подальшому з'ясувалося, що загинула місцева мешканка, яку вбив знайомий та прикопав у лісосмузі. Тіло знайшли перехожі та викликали поліцію. Зразу вже за інформацією на місце виклику виїхала слідчо-оперативна група, місцева та головне управління Національної поліції Чернігівської області з керівництвом. Також оперативники підтягнулися разом з колегами з прокуратури. І в подальшому в присутності понятих, а також судмедексперта, було зроблено відкопування цього тіла. Буквально за лічені години оперативники вирахували та затримали підозрюваного в скоєнні цього тяжкого злочину, саме вбивства. Він спокійно зловживав спиртні напої, виникла сварка, в ході якої він почав її бити жорстоко, в подальшому схопивши сокирою, наніс смертельні удари. Забруднені кров'ю речі викинув на смітник, а знаряддя вбивства сокиру сховав. Наразі все це вилучено правоохоронцями. Відносно зловмисника відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 1. Йому світить термін ув'язнення до 15 років позбавлення волі. Ведуться слідчі дії.